богиня війни та перемоги, матір сонця, донька бога-громовержця Перуна Магура. Саме її ім'я взяв за назву молодий запорізький гурт, заснований у 2020 році. Жанр дещо несподіваний. Грають музиканти у стилі містичний фолк-рок. Об'єднатись режисера та драматургиню місцевого театру-студії для створення чергового творчого проєкту спонукали вірші, написані співзасновницею гурту Анною. Вона пише дуже такі проникливі вірші. І ми з нею зібралися та вирішили, а чому би не створити музичну групу, яка підтримує продавнє українське коріння, яка виражає культуру древню, продавню культуру українського народу. Виступи гурту – це справжнє театральне дійство. Кожна композиція має своє інтро, яке розповідає передісторію та налаштовує слухачів на потрібну атмосферу. Як, наприклад, сценічне відтворення прадавнього обряду, славлення чотирьох стихій, богів та роду. Кожен з учасників уособлює в собі вогонь, воду, землю та повітря. Анна, авторка віршів, з дитинства захоплюється міфами та легендами. Любов до усього містичного надихає на написання метафоричних текстів. Образи можуть прийти будь-звідки. Ти там прогулюєшся хортицею, побачив якесь гарне дерево, і в тебе народжується ціла історія про це дерево, хто під ним сидів, там, хто, можливо, йому вклонявся, там, якісь народи. Окрім віршів Анни, гурт виконує пісні на слова запорізьких письменниць Ганни Лупенос та Олени Красносельської. Костюми ж створені самостійно. Тут кожен елемент має своє значення. Наприклад, роги зроблені із кісток тварин – це символ єднання з землею, а пір'я – зв'язок із небом та світом пташок. За час існування гурт встиг неодноразово взяти участь і у місцевих та міжнародних фестивалях, і у різноманітних мистецьких заходах, що проходили у Запоріжжі. Зупинятись на досягнутому – це не про них. Музиканти планують вдосконалюватись і популяризувати етнічну та фольклорну музику.